Сьогодні ми розпочинаємо культурно-мистецький проект «Подорож до Різдва», Різдво для дітей. Усіх з прийдешніми святами. Слава Україні! Героям слава! В добрий вечір десь на хмарах задзвеніла гра весела, то два янголи летіли понад українські села. Янголи, а поміж ними друг дітей – Святий Микола. Щось несли вони на крилах, роздивляючись навколо. Знаю, знаю, то дарунки, дуже скоро будуть ваші. Та чекайте, бо найбільше пошанує Бог терплячих. Поспішають слуги Божі і минають доли й гори. Я про них найбільше думав, як святого вийшов двору. Хто чекає подарунків, дочекайтесь Миколая, який про вас ніколи не забуває. А доки він у дорозі, музичні подарунки вам підготували муніципальний народний оркестр «Аркан Сергія Орла» Надвірнянського центрального міського будинку культури та народний колектив «Шовкова косиця». Керівники Володимир Остап'юк та Олена Яченко.
і в кожному дому. Сійся, родися, жито, пшениця, щоб процвітала наша землиця, щоб було усього, усім доволі, щоб позабулись літа недолі. Сійся, родися серед народу, віра гаряча, любов і згода, щоб для юнацтва доби нової святою була пам'ять герою. І щоб сказали правнукам внуки, що не дарма йшли діди на муки. А ви, люди, чуйте коляду, рихтуйте коляду, рихтуйте. А ви, люди, чуйте коляду, рихтуйте, пане господарю, великий владарю. І ми продовжуємо святкувати дуже гарне свято, яке полюбилося дітям, полюбилося дорослим. Ми виросли на цьому святі і обов'язково дочекаємось подарунків. А він прийде, зашародить пакунками, почепить місяць дригом до гори, захований за шторами лаштунками, діждеться до кілпічці до гори, розвидниться, а з дива того ранку у повний ріст вставатиме весь світ. А в ньому з кожного вікна і ганку Різдва Христового звичатиме привіт. Нас
Ісусу Христу! Слава Дідьому! Доброго дня, шановна надвірнянська громадо! Кожного року в цей час я приходжу в Україну до кожного міста, до кожного села, селища, в кожну оселю, до кожної дитини, щоб подарувати подарунки. Миколай ще говорить, що він чудотворець, тому я здатний творити дива. Тільки треба вірити в це. Як у вас сьогодні тут гарно і охайно. Дуже приємно, я зразу зрозумів, що тут живуть талановиті, мудрі, працьовиті діти. Діти, які люблять і поважають Господа Бога. І дуже мені приємно, тож низький уклін землі вашій. І щира дяка за таку теплу зустріч. Нелегкий був мій шлях сьогодні до вас, тому що злий ворог, російський окупант, всяким чином перешкоджав, щоб я до вас потрапив. Але завдяки нашим мужнім, відважним воїнам, героям, завдяки нашим Збройним силам України, я з легкістю потрапив до вас з подарунками. Тому давайте ми разом, всі, і дорослі, і діти, щиро подякуємо нашим героям, нашим Збройним силам України, Господу Богу, що дають нам сьогодні можливість святкувати, відзначати День Святого Миколая і готуватися до народження маленького Ісусика, який обов'язково принесе Україні перемогу. Давайте разом тричі скажемо дякую нашим героям. Дякуємо! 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 Молодці! Обов'язково вони нас почують і ми передаємо їм вітання. Протягом цілого року я спостерігав за кожним з вас, за кожною дитиною, яка є в нашій громаді. І хочу відзначити, що ви великі молодці. Ви добре вчилися. Ви читали, писали, малювали, танцювали, грали на музичних інструментах, займалися спортом. А найголовніше, що ви молилися до Бога, слухали своїх батьків, слухали вчителів. Тому ви великі молодці. А ще я бачу, скільки добрих справ ви зробили, скільки благодійних ярмарків, концертів, спортивних заходів, які допомагають нашим хлопцям, Збройним силам України і пришвидшують перемогу. Отож, сьогодні велика шана і дяка батькам, які виховують таких дітей. Щиро дякуємо вчителям, дякуємо нашій шановній владі, яка дбає про нашу громаду і дає можливість, щоб ми були різносторонньо розвиненими і творили добрі справи. Сьогодні я всіх вас благословляю на мир, на добро, на достаток, на добрі і щирі справи. І обов'язково спільно переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ну а зараз я попрошу своїх ангеликів, тому що я прийшов до вас з повним мішком подарунків, і попрошу помічників, щоб кожна дитина отримала подарунок.
найщирішими побажаннями щасливого Нового року та щасливого Різдва. Юрій Грецько, оркестр «Аркан» та дитячий склад «Шовкової косиці». «Шовкова косиця» Надвірнянського центрального міського будинку культури. Дякуємо муніципальному оркестру «Аркан» Сергія Орла Надвірнянського центрального міського будинку культури за те, що не дивлячись на те, що сьогодні у нас не стало світла,
У нас вистачило музики, у нас вистачило свята, і у нас вистачить віри у те, що скоро буде перемога. Щасливого Нового року, щасливого Різдва! То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, святкуй по-українському. Хай світло Різдва зігріє усіх нас, мирного неба над головою, з прийдешніми святами, подорож до Різдва розпочинається. Слава Україні! Героям слава!